Енергопостачальна компанія «Енера Суми» повноцінно функціонує з січня 2019 року, відповідно до закону України про ринок електроенергії. Мета її створення – демонополізація у сфері енергетики та розвиток конкуренції між енергопостачальними компаніями. Для зручності клієнтів «Енера Суми» постійно працює над удосконаленням своїх сервісів і створює нові можливості для вирішення питань, що стосуються електропостачання. Зокрема, сьогодні в компанії розширюють можливості для дистанційного обслуговування споживачів, які створили на сайті компанії свої особисті кабінети і активно ними користуються. Зокрема, віднедавна у нашому особистому кабінеті з'явилася функція миттєвої онлайн-оплати рахунків. Що це означає? Користувачі цього IT-сервісу у своєму обліковому записі можуть переглянути рахунок за електроенергію і відразу ж його оплатити. При цьому додатковий комісійний збір не стягується зі споживача. Оплата, яку він здійснив буквально за кілька днів, вже відображається в особистому кабінеті після того, як її опрацювали фахівці «Енера Суми» і кошти зарахувалися на рахунок постачальної компанії. Особистий кабінет клієнта – це доступ до особового рахунку у будь-який час доби. В ньому повна інформація, показання лічильника за попередній місяць, нові нарахування і можливість роздрукувати платіжку. Діє функція передачі даних за поточний місяць, є можливість зробити миттєву оплату. Покази лічильників електричної енергії необхідно передавати у два останні та три перші робочі дні місяця. Традиційно громадяни можуть оплачувати рахунки у поштових відділеннях, у касах банківських установ, через платіжні термінали за допомогою мобільних додатків банків, через сервіси інтернет-розрахунків EasyPay та Портмоне. Віднедавна компанія «Енера Суми» запровадила додатковий сервіс – СМС-інформування з повідомленнями про заборгованість. Цю послугу «Енера Суми» запровадила із жовтня. 17 жовтня жителі Сумщини, які на той момент не оплатили рахунки за серпень, отримали СМС-повідомлення на свої мобільні з нагадуванням про наявну заборгованість. Якщо споживачі до 23 жовтня не оплатили рахунки за вересень, то на наступний день їм відправили СМС-ку із нагадуванням про заборгованість. Варто зауважити і звернути увагу на те, що якщо напередодні оплатив споживач рахунок, має цьому документальне підтвердження, тобто чек, але все одно отримав смс-ку, йому не варто поспішати до центру обслуговування клієнтів «Енера Суми», оскільки, як я вже говорила раніше, оплата зараховується за кілька днів, коли цей платіж опрацьовано і кошти вже надійшли на рахунок постачальної компанії. Тож, якщо у людини є на руках чек, треба просто почекати. Якщо це користувач особистого кабінету, за кілька днів перевірити в особистому кабінеті, чи пройшла оплата. Якщо ж це не відображається інформація і навіть після кількох днів, то тоді вже приходити до центру обслуговування клієнтів «Енера Суми». Які проблемні питання можуть бути і до кого звертатися, щоб їх вирішити? Типовими є звернення про проблеми із помилковими нарахуваннями в зв'язку з тим, що у платіжці вказані покази, які не відповідають фактичним даним. У цьому випадку споживач, якщо він помітив, що у платіжці помилкові покази, він має повідомити про це оператора системи розподілу. Як ми знаємо, це ПАТ «Сумиобленерго» і в деяких споживачів ПАТ «Укрзалізниця». ОСР, у свою чергу, здійснює коригування цих показів, на основі яких «Енера Суми» здійснює нарахування. Якщо потрібно, проводить перевірку лічильника протягом 20 днів, бо буває так, що, наприклад, не працював дисплей, і тому неправильні покази, і дораховані за середньодобовим споживанням. І про результати перевірки повідомляє постачальника універсальних послуг і споживача. Якщо споживач виявив у платіжці невідповідність у застосуванні тарифу або неврахована оплата, або з метою звірки оплаченої спожитої електроенергії, у цих випадках він має звертатися до постачальника універсальних послуг. Це для побутових споживачів. Як ми знаємо, на Сумщині постачальником універсальних послуг є «Енера Суми». Ну і нагадаємо, що усі проблемні питання, які виникають у споживачів, можна вирішити не лише прийшовши до центру обслуговування клієнтів у Сумах Царемісниця 35, а й дистанційно. Є кілька сервісів для цього. Зокрема, можна зателефонувати до кол-центру за номером 0542-77-9920, відправити звернення на наші сторінки у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram і надіслати запит у особистому кабінеті «Енера Суми».